Доброго ранку усім, хто прокидається разом із телеканалом АТR. Я дякую, що обираєте нас. Мене звати Аліна Блохіна, це програма «Саба». І я вже рада вітати гостю моєї студії. Це Тетяна Тищук, аналітик Vox Ukraine. Пані Тетяно, доброго ранку вам. Доброго ранку. Власне, 26 листопада минуло рівно 3 роки з моменту останніх парламентських виборів. Восени 2014-го українці обрали новий склад Верховної Ради. Цього року Верховна Рада 8-го скликання вже переступила екватор тривалості своїх повноважень, і ми можемо говорити про проміжні підсумки її роботи. Саме про це сьогодні з пані Тетяною будемо говорити цього ранку, оскільки, наскільки мені відомо, Vox Ukraine провело дослідження чергове щодо, скажімо так, коефіцієнту корисної дії народного депутата. Ми про ці результати обов'язково поговоримо. А спершу я запитаю вас, пані Тетяно, з якою метою взагалі проводилося це дослідження? Що воно мало виявити? Ми вже 3 роки, майже кожного дня, кожного 2 тижні проводимо опитування експертів щодо того, які, в тому числі, закони приймаються в парламенті, як вони змінюють правила гри. Це дуже важливо було для нас, і зараз це для нас дуже важливо, щоб розуміти взагалі, чи рухаються реформи, чи рухаються вони в тому напрямку, в якому потрібно. Бо скоро вже підходять вибори, і, власне, ми запропонували нашим читачам, це було влітку, зробити такий проєкт, щоб оцінити, власне, чи голосують депутати, хто голосує за ті закони, які змінюють правила гри. І ми провели краудфандингову кампанію, і зараз на ці гроші зробили цей проєкт, і ми, власне, пообіцяли нашим читачам, що будемо це продовжувати робити до наступних виборів. Я, наскільки вивчала це дослідження, то Vox Ukraine розрахував індекс підтримки реформ. Це те, про що ви говорите. Да. Саме, як ви визначали, які законопроекти є реформаторськими, які є антиреформаторськими? Саме ми вже 3 роки це визначаємо кожні 2 тижні. Усі закони ми збираємо. В нас є пул із 40 експертів. Ми розсилаємо їм усі ці закони для оцінки. Це експерти, частина з них українські, частина україномовні, але ті, що живуть за кордоном, бо нам важливо розуміти, і як воно виглядає зсередині, і як воно виглядає ззовні. Вони роблять оцінку цих законів, і, власне, оцінка може бути від -5 до 5. Якщо це радикально і гарно змінює правила гри, то це буде 5. Якщо, навпаки, це погіршує ситуацію, це буде -5. І якщо вони не впливають ні на що, то тоді буде 0. І, власне, чи закон є реформаторським чи ні, це визначається оцінка. Які народні обранці найактивніше голосували за реформаторські законопроекти? Давайте зараз подивимося на графіці. Попрошу її показати, тому що для мене було цікаво, це те, що серед цих облич дуже мало медійних. Насправді, найбільше, скажімо так, у медійному просторі з'являється, до прикладу, там Олександр Кодола, так, Ігор Артюшенко, якщо ми, наприклад, говоримо навіть про телевізійні ефіри. Що ще об'єднує ось цих людей? По-перше, те, що це люди з коаліції, і це воно логічно, бо без коаліції наразі закони, власне, і пройти майже не можуть, так? По-друге, дійсно, їх об'єднує те, що їх дуже мало видно. І по-третє, те, що вони ходять на роботу. Тобто відвідуваність? Так. По-перше, відвідуваність, по-друге, ще є такий дуже важливий показник, що вони просто голосують. Тобто можна приходити в Раду і саме не натискати на кнопку, там ходити по кулуарах. Ходити, да. Тобто вони саме ходять і голосують. Так само, як маємо рейтинг депутатів-реформаторів, ми так само маємо депутатів-антиреформаторів. Так само попрошу показати графіку з результатів дослідження Vox Ukraine. Тут побільше медійних облич, звичайно, і те, що мені так само впало в око одразу, це те, що дуже переважна більшість – це представники опозиційного блоку. Так. Тобто у нас, в принципі, закономірність зберігається. Голосують представники більшості, не голосують опозиціонери? Так, воно десь так виходить. І ще я хочу звернути увагу, так цікаво. Тобто є ж закони, які з плюсом, тобто ті, що позитивно впливають на реформи. І є антиреформи, ті, що там з мінусовими оцінками. І от цікаво, що більшість з тих людей, які зверху в рейтингу,
вони насправді голосують за реформаторські закони, так і за антиреформаторські. Але оскільки антиреформаторських їх там приблизно 8, а всього законів, які мають позитивний вплив, 230, то тому в них там оцінка плюс. Але насправді є такі депутати, в яких є просто мінусові оцінки. Тобто ті, що не проголосували за жоден закон, який там щось покращує. Особливо це видно, коли ми бачимо це по сесіях. Так? Тобто ми ж оцінки робили і загально, і по сесіях. От. І є такі, що в них є мінус. Взагалі, тобто за гарні закони вони просто не голосували, але голосували, взагалі в нас такий найбільш реакційний закон, це, власне, закон про і-декларування для наглядових рад державних підприємств та антикорупційних активістів. Тобто це закон, який набрав -5, і він поки що один з найнижчим балом. І от є депутати, які не голосували за жоден з реформаторських законів і проголосували за цей. А законопроект, ви сказали про той, за який найменше проголосували, виходить, так? Найменше його підтримали? Ось оцей. Дивіться, тобто є така ідея, що є експерти наші, так, які голосують, мається на увазі, вони дають закону певну оцінку. Так. Да. І от вони найменшу оцінку дали закону про і-декларування. А найбільшу тоді якому законопроекту? А найбільше це є закони, пов'язані з державними закупівлями, багато антикорупційних законів, наприклад, що ще про ринок газу, високі оцінки, закони, які пов'язані з банківською системою. Пам'ятаєте, особливо коли була одна з криз у 2015-2016 році, нам треба було приймати такі важливі закони, які пов'язані з незалежністю Центрального банку. Оці закони. Потім високі оцінки мають закони про, коли почалася чистка банківської системи, да, і були власники, які не докапіталізовували банки. Тобто тоді був прийнятий закон про відповідальність власників банків у разі банкрутства. Цей закон також високі оцінки набрав. З останніх, звичайно, гарні оцінки є за пенсійну реформу. Ще один цікавий момент. Так само, я коли вивчала це дослідження, він мене трошки, скажімо так, здивував. Це середні показники індексу підтримки реформ за фракціями. Так само можемо побачити графіку на наших телеекранах, тому що, зрозуміло, перші дві позиції обіймають представники фракції більшості, Народний фронт і Блок Петра Порошенка. А далі, якщо ми подивимося, наприклад, на 4 і 5 місце, Радикальна партія і Батьківщина – це опозиція. Але якщо ми, до прикладу, навіть візьмемо Батьківщину і Народний фронт, так, у якого максимум показників, то різниця буде 22%, якщо не помиляюся. Як так вийшло, що у нас фактично опозиція не надто відстає від... насправді, так, 22%, але це майже в 2 рази. Це нормально відставати? Це серйозна різниця. Насправді, це серйозна різниця. Тобто, це ж в середньому, це велике відставання. Тобто, це фактично дійсно відображає ту картину, що ці політичні сили є опозицією. Так. Так, воно відображає такі. Бо, знаєте, є такі закони, за які опозиція навіть і не може проголосувати, да? Бо в них є такі там дуже важливі для людей речі, і ніхто не хоче піаритися на тому, що не хоче голосувати за якісь важливі, гарні для суспільства речі. Да? Тобто, хто захоче проголосувати проти того, щоб осучаснювати, наприклад, пенсії. Ще один цікавий момент, тому що ми розуміємо, коли за певні там реформаторські закони голосують представники коаліції, а от коли голосує опозиція за реформаторські закони, це звичайно цікаво. Так от, наскільки описано, то реформатори від опозиції здебільшого це представники «Самопомочі». Так? Це цікаве питання, бо в нас опозиції, їх насправді декілька. Да? В нас є опозиційний блок, який назвав себе опозицією, є «Самопоміч», але тут треба сказати, що насправді, навіть якщо фракція є там опозиційною до влади, це не означає, що вони є опозиційними до реформ в принципі. Так? Тобто є таке питання, що, наприклад, та ж сама «Самопоміч», вона то взагалі не каже, що вона
опозиція до реформ. Вони в своїй предвиборчій кампанії також обіцяли виборцям реформи. Ну і, власне, треба сказати, що за багато реформаторських законів вони все ж таки голосують, підтримують їх і є ініціаторами багатьох реформаторських законів. Тобто так не можна сказати, що вони просто от один проти іншого. Насправді, дійсно є рішення, за які голосують, за які опозиція не голосує, бо вона саме не підтримує ці рішення. Тобто, в принципі, певний законопроект, якщо навіть його, якщо ми беремо голосування, да, і представників коаліції опозиційних сил, то вони не проти когось голосують, здебільшого голосують за законопроект. Да, дивлячись, яка власне опозиція. Да? Тобто, якщо подивитися, от як голосує опозиційний блок, який себе там власне назвав навіть опозицією, то дійсно вони майже ні за що не голосують. Але за декларування для активістів і наглядових рад вони, звичайно, проголосували. Да? Але є з іншого боку ті, що голосують дуже гарно за реформаторські закони. Йдемо далі. У цій Верховній Раді 8-го скликання, в принципі, немало було нових облич серед народних депутатів. І так само це дослідження торкнулося того, як голосують, скажімо так, новачки і народні депутати із досвідом. Я так само попрошу, як буде нагода, показати режисерів цю графіку. Чи варто, опираючись на цей сегмент дослідження, до прикладу, на наступних виборах, голосуючи за депутатів, обирати тих, хто вже з досвідом? Чи якось це впливає, чи ні? Ну, от дивіться, насправді новачки більше голосують за реформаторські закони. Тобто, взагалі виходить так, що для нашої політики от таке оновлення – це є позитивним. Тому також там декілька ще інших є питань щодо взагалі того, як працюють новачки. Бо, наприклад, от якщо навіть не те, що працюють, да, а от ми такий трохи цікавий висновок зробили, що взагалі депутатство воно сприяє збільшенню статків. Бо якщо порівняти статки, в нас також десь є така статистика, що в новачків статки менше, ніж в досвідчених депутатів. Ну, але, звичайно, це не має відношення до реформ. Новачки, як в середньому, голосують більше за реформаторські закони. Вони їх більше підтримують. Да, от те, що ви сказали, що у новачків середній дохід депутатів із досвідом середній дохід за минулий рік склав майже 12 мільйонів гривень, а от у новачків 3 мільйони. Дійсно, у нас в 4 рази іде різниця між цими народними депутатами. Далі ще один цікавий момент. Голосування за реформи жінками і чоловіками. Так. Так само попрошу показати наших режисерів, як голосують жінки, як чоловіки, а вас, пані Тетяно, прокоментувати. Ну, от виходить так, що взагалі жінки більше підтримують реформи. Це суттєва різниця. От, якщо подивитися, тобто, якщо в жінок 64% це середня підтримка, то в чоловіків 58%, тобто це десь різниця 25%. З чим це може бути пов'язано? Ну так, ви мене трохи провокуєте на такі порівняння. Ну, от саме ця статистика показує, що, може, вони більш відповідальні. Може. Може вони більше, бо реформи обіцяли всі. Так? Тобто, може, вони більше слідують своїм обіцянкам, більше їх виконують. Ще один момент. Ми з вами вже говорили про дисципліну у парламенті, про те, чи ті депутати, які приходять до парламенту, дійсно у сесійній залі голосують за ті чи інші законопроекти. Це партійна дисципліна. Ще один пункт, якого торкнулося це дослідження. І так само, якщо маємо нагоду, хочу показати і цю графіку. Списочники і мажоритарники. Пані Тетяно, будь ласка, ваш коротенький коментар щодо цього пункту. От так само, тобто списочники, вони більше підтримують реформи. І це знову-таки свідчить про те, що важливо якось, що це залежить від того, да, як пройшов депутат, чи він є мажоритарником, чи списочником. І, власне, чи треба зберігати таку систему, це треба думати.
Якщо узагальнити, тому що ми з вами про стільки багато поговорили зараз речей, які стосуються роботи депутатів упродовж цих 3 років, якщо узагальнити от висновки, які зробили Vox Ukraine після того, як таку глибу інформації переробили. Ну, важливо, от є в депутатів таке зобов'язання приймати закони і ходити на роботу. Тобто це їхня насправді робота. І важливо, щоб вони її робили. Бо дуже багато ініціатив законодавчих, які, в принципі, вже, частина з них може вже і прийнята, але насправді це легко можна було зробити набагато раніше. Да? Тобто багато ініціатив, які, наприклад, стосувалися медичної реформи, вони от щойно зрушилися буквально. Тобто, і багато чого залежить від того, насправді, як депутати просто будуть виконувати свої обов'язки. Тобто політична така діяльність, робота з виборцями через медіа – це важливо, але також важливо працювати в залі. Ще трошки ми додамо статистики. Відзначу, що за останніми результатами соціальних опитувань майже 9 з 10 українців не підтримують діяльність Верховної Ради, а 80% українських громадян не довіряють народним депутатам. Чому? Ну, це так само питання постає щодо того, з якими обіцянками народні депутати приходять до парламенту. І аналітичний портал «Слово і діло» так само попрацювало над цим питанням і визначило топ-10 депутатів, які найбільше обіцяють. Ви можете зараз бачити їх на своїх екранах. Народний депутат, лідер фракції Радикальної партії Олег Ляшко на першій позиції. Із великим досить відривом іде Сергій Каплін, лідер соціал-демократичної партії. Потім, знову ж таки, представник радикалів Ігор Мосійчук. Далі безпосередньо спікер парламенту Андрій Парубій. Ну і бачите далі так само, хто потрапив до цього списку, хто найбільше наобіцяв. Могли познайомитися також із таким дослідженням. Ну і, пані Тетяно, ми коли говоримо з вами про дослідження, зокрема про дослідження Vox Ukraine, я питаю, що вас найбільше здивувало. Що вас найбільше здивувало з результатами цього дослідження? Перша десятка. Тобто, насправді, що люди, які не медійні, яких не видно, насправді більше за всіх ходять на роботу і голосують за реформаторські закони. Тобто, звичайно, що перша десятка в нас здивувала найбільше, бо насправді ми там не побачили жодного з людей, яких ми бачимо весь час в медіа і таке інше. Ви досліджували попередні скликання? Ні, у нас по попередніх скликаннях немає інформації про закони, наскільки вони є реформаторськими. Ми почали моніторинг саме законів, от коли зібралася саме ця Верховна Рада, з початку 2015 року. До завершення каденції цього парламенту ви будете продовжувати? Так, ми будемо після кожної сесії тепер оновлювати цей рейтинг. Дещо, бо ми вчора анонсували, нам деякі дали поради, що можна додати, власне, це питання натискати, скільки вони натискають на кнопку, це важливо. Тобто, щось ми будемо ще додавати, і будемо робити це кожну сесію. Ми це пообіцяли, до речі, тим більш ніж 100 людям, які профінансували цей проєкт через краудфандингову компанію. Тобто, так, дійсно, дуже цікавий елемент, що дійсно це дослідження було профінансовано людьми. Так, тобто це не американські платники податків за це заплатили, або інші донори, або європейські, а це саме профінансували українці. Тож, попри недовіру українців до парламентарів, все ж таки вони зацікавлені у їхній роботі і у реформах. Пані Тетяно, я дуже дякую вам за розмову, за те, що долучилися до нашого ранкового ефіру. Тетяна Тищук, аналітик Vox Ukraine, була гостем цієї ефірної години. Говорили ми про роботу народних депутатів за 3 роки. За 5 хвилин прямий ефір телеканалу АТР продовжують «Заман». Ми повернемося до цієї студії і до нової розмови зовсім скоро. Не перемикайтеся.